понимаю. А вы не хотите? Не хотите? Все, пішов. Тепер, нажимай, Ричашков, нажимай. Він в Ошкенті, де він в Ошкенті, я буду тільки помахати. В ліву руку, видьовуйте чеку, сильно, сильно. Тільки на лицо не направляйте, на лицо не направляйте, буду щось зморозити. Треба цим ще допрацювати. Тож ви бачите, що можна ще ним працювати і далі. Це вже.